Шоколад як ліки від кашлю. Солодкий десерт полегшує біль у горлі та полегшує відхаркування. Ефект як від аптечних сиропів. Такий висновок зробили науковці, провівши наймасштабніше європейське дослідження останніх років. Який шоколад годиться для терапії, дивіться у нашому наступному сюжеті. Кондитерка Олена Слободянюк за ніч може виготовити майже 1000 цукерок – солодкі ліки. Так вона називає свої шоколадні ласощі. Міні-ліки із корисною дією. Понад 3 роки шоколад'є не хворіє на застуду, відколи почала працювати з какао-бобами на власній кухні. Шоколад позитивно впливає і на наше здоров'я, можливо, навіть якимось там повітряно-крапельним шляхом, тому що ми ж постійно в атмосфері цього шоколаду. Найбільше замовлень від вокалістів. Каже, вони давно застосовують десерт для горла та голосових зв'язок. А тепер стало відомо, що він може навіть замінити сироп від кашлю. Англійські терапевти довели, шоколад на третину ефективніший за аптечний кодеїн. В шоколаді є теобромін, який допомагає при кашлях. Це дійсно так. Теобромін – це алкалоїд, який міститься в какао-бобах. І одна із його дій на організм – це розширення бронх. Принцип терапії простий. Треба повільно розсмоктувати невеликий шмат темного шоколаду. Він липкий і утворює на нервових закінченнях горла плівку. Таким чином пригнічує кашель. Однак чарівний ефект дає тільки справжній шоколад. Щоб вибрати якісний, дієтологи радять роздивитися обгортку. 78-85% какао-бобів – це той мінімум, який ми можемо собі дозволити в шоколаді. І ми купуємо це просто як ліки. Тому що коли ми беремо таку плитку шоколаду дорогого… Відрізнити шоколадку від солодкої плитки можна і за зовнішнім виглядом. Вона має глянцеву, ніби відполіровану поверхню і дзвінко ламається. Він хрустить. Перш за все, він має бути хрусткий. Статус медикаменту цьому десерту досі не дали. Втім, як ліки його приймали ще кілька століть тому. Так, в Київській бібліотеці імені Вернадського зберігаються найдавніші медичні рецепти 18 століття. В них можна відшукати і традиційну для того часу панацею від застуди та кашлю, а саме гіркий шоколадний напій. Христина Темченко, Наталя Набокова, Олександр Давиденко, В'ячеслав Філюшкін. Деталі.